Чергове замінування відбулося одразу в двох торговельних центрах Одеси – в Афіні та Рів'єрі. На місце приїхала поліція, вибухотехніки, швидка, пожежні та кінологи. Всіх відвідувачів та працівників евакуювали. Але згодом з'ясувалося, що це черговий злий жарт. Хвиля замінувань наразі відбувається по всій Україні. Поліція намагається встановити телефонних терористів. Торгівельний центр «Афіна» мінують вже вкотре за останні дні. Повідомлення надійшло приблизно о 10 ранку. Вже складно згадати, скільки разів відбувається лжемінування в Одесі за цей місяць. З «Афіни» евакуювали всіх працівників та відвідувачів. Більшу годину будівлю перевіряли поліція, кінологи та вибухотехніки. Але вибухівку не знайшли.